Далі про опір угоді щодо посилення безпеки на американському кордоні з Мексикою. І це все не є спробою допомогти Дональду Трампу його передвиборчій кампанії. Про це повідомляє спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон, якого цитує The Hill. Відповідаючи на питання, чи є опір спікера угоді, над якою сьогодні працює Сенат, спробою допомогти колишньому президенту Трампу в його президентській кампанії, Джонсон відповів, цитую, «Ні, це абсурд. Ми несемо відповідальність за те, щоб виконувати свій обов'язок». Наш обов'язок – чинити правильно перед американським народом, захищати людей. Перше і найважливіше завдання федерального уряду – захищати громадян. Ми не робимо цього за президента Байдена. Як пише видання, республіканці в Палаті представників наполягають на тому, що будь-яка додаткова допомога Україні повинна бути схвалена лише за умови вирішення міграційних проблем на кордоні США та Мексики. Тим часом Трамп закликав республіканців укладати лише ту угоду, яка буде досконалою на кордоні, і відкидати будь-які пропозиції Сенату, якщо ми не отримаємо все необхідне, щоб зупинити вторгнення мільйонів і мільйонів людей. Це цитата. Демократи зі свого боку звинуватили Трампа і республіканців в тому, що вони навмисно відкидають будь-яку угоду, щоб мати змогу балотуватися з цього питання у 2024 році і не дати Байдену перемогти в майбутніх президентських виборах. Чим незадоволені республіканці? Одне з основних положень угоди цієї, відповідно до чуток, стосується повноважень виконавчої влади зупиняти міграцію, якщо кількість нелегальних перетинів кордону перевищує 5 тисяч на день. Республіканці вважають, що поріг повинен бути набагато нижчим. Далі про це і не тільки поговоримо із наступним спікером. Олег Сайкан, політолог, долучається до прямого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, мої вітання. Пане Олеже, розпочнемо ми з вами з того, що публікувало видання Foreign Policy, а те, що у США та Німеччині виступають проти запрошення України вступити до НАТО на майбутньому саміті у Вашингтоні. Наголошую, що про це повідомляє американське видання Foreign Policy, і що нібито Україна стикається із значним закулісним опором з боку Сполучених Штатів Америки і Німеччини. Що це за закулісний опір, на вашу думку, і у чому зараз основні причини затримки саме з переходу до членства, і чому саме така позиція у Штатів та Німеччини? Я би не сказав, що це закулісний опір. Ця позиція була оголошена і публічно раніше. Сполучені Штати ніде не казали, що вони готові зараз запросити Україну в НАТО. Так само, як і Німеччина, так само своїми заявами доносила подібну позицію. За закритими дверима в експертних консультаціях неодноразово лунало, що на Вашингтонському саміті повний консенсус американської еліти того, що пропозиції Україні вступити в НАТО не буде. Україні потрібно сконцентруватися більше на тому, що можна отримати взамін, оскільки сам саміт Вашингтонський, він буде знаковим і важливим для Сполучених Штатів, для самого Байдена. Це фінішна пряма виборчої кампанії. Він має бути такою однією з ключових подій його виборчої кампанії, на якій Байден зможе продемонструвати конвертувати свій образ геополітичного мудреця і умілого політика в зовнішній політиці у внутрішньополітичні свої дивіденди. Тому тут України є поле того, про що можна говорити, і які можуть бути виграші, які Україна може отримати. Для Байдена це важливо. Але розподіватися на те, що там буде запрошення для України, було би вкрай інфантильно. Потрібно працювати. Звісно, шанс до останнього зберігається на те, що може трапитися якесь диво, щось може змінитися. Україні потрібно бути готовою застрибнути в цей вагон, якщо раптом він з'явиться перед нами. Але тим не менше, я би не робив би ставку саме на це. І це абсолютно очевидно всім було. І те, що зараз Foreign Policy публікує подібний аналіз, я думаю, що за ним будуть ще декілька на різних майданчиках в найближчі місяці. Це якраз і є декларування цієї позиції вже чорним по білому і нагадування, що не варто навіть цю тему особливо педалювати. Скажімо, це консенсусне. Чому саме так? Тому що в Сполучених Штатах є і розуміння стосовно своїх зовнішньополітичних інтересів по відношенню до НАТО. І вступ України наразі – це додаткові виклики і проблеми всередині. Прийняття рішень і можливостей, мається на увазі, Україна зараз не вступить, а тільки розпочне цей шлях, але геополітичні негативи від цього вже будуть всі отримані. Так чи інакше, на російсько-українську війну багато ставок зроблено, і в глобальному півдні дивляться на неї
І якщо Україну запросять зараз НАТО, то це посилить російський меседж стосовно того, що це війна з НАТО, і що все це взагалі беремо в лапки американський імперіалізм. І взагалі тут не йде мова ні про яку територіальну цілісність чи суверенітет України, а мова йде виключно про розподіл зон впливу. І от Сполучені Штати нарізають їх, а Російській Федерації відмовляють в її праві діяти як Сполучені Штати. І оцей наратив він буде розповсюджуватись. В Сполучених Штатах на фініші виборчої кампанії не хотіли би цього отримати, і отримати ще й геополітичні певні кризи, які би могли би також відбитися на цьому. І по-друге, це небажання зараз працювати над склепанням консенсусу всередині самого НАТО стосовно прийняття України. Є Угорщина, є інші країни, які скептично налаштовані до того, що НАТО наразі здатен перетравити таку об'ємну країну з великими викликами, як Україна. Вони сумніваються в власній здатності, говорять про те, що необхідно зараз ще реформувати свої інституції для того, щоб процес вступу України в НАТО не підважив самої дієздатності НАТО і не вдарив ще більше по їх іміджу. Це, власне, те, чим вони скеровуються. Це не виключно про страх Росії, але це, звісно, перш за все, через контекст російсько-української війни. Це потрібно нам оцінювати. Воно нам не подобається, звісно. Ця позиція з очами українців є несправедливою. Ми б хотіли побачити іншу позицію, але тут треба її сприйняти просто як даність і працювати над тим, щоб вона змінювалася.